Ось так виглядає сьогодні зранку Кримська переправа. Один проліт зруйновано, інший просів. Міст томився близько четвертої ранку. Окупанти заявили про двох загиблих у автівці, яку пошкоджено вибухом. Не підходи. Да, не підходжу. Сложило. Рух переправою перекрили. На під'їздах до мосту зупинились потяги. Так званий міністр курортів Криму закликав туристів лишатися в готелях. А хто хоче виїхати, той має шукати альтернативні шляхи через нові території. Коло переправи утворились довжелезні черги автотранспорту. Либо паром, либо домой. Не знаю, куди вам? Росіяни масово дриминули через Херсонщину. Затори утворились миттєво. Перед Чонгарським мостом. Окупанти припустили, що переправу атакували українські надводні дрони. Зовні вони схожі на гідроцикл, усередині – вибухівка. Українські відомства причетність до атаки на переправу не підтверджують. УГУР обмежились нагадуванням, цитата очільника розвідки. Можна лише процитувати слова керівника головного управління розвідки Кирила Буданова про те, що Кримський міст – конструкція там зайва. СБУ натомість нагадали минулорічну бавовну на мосту і замість коментаря – віршовані рядки. Соловейко, рідний брате, знову міст пішов поспати. Тарас, два. По скриптум. Музика народна, слова СБУ. Тим часом речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк припустила, що це російська провокація. Адже 17 липня закінчується дія зернової угоди, яку ще не продовжили.